Початок чемпіонату в лідерах. Команда гандболістів ДЮСШ 2005-2006 років народження провела домашні матчі в рамках чемпіонату України. Суперником нашої команди стали гандболісти об'єднаного колективу Київського спортивного ліцею-інтернату та дитячо-юнацької спортивної школи номер 17. До складу команди 2005-2006 років входять четверо гравців із міста Чорноморськ. У нас дуже непогана команда в ДЮСШ 2005 року народження, але так прийнято на рівні Міністерства фізичної культури і спорту, на рівні Федерації гандболу України. Ну, тобто, я розумію, чому вони так зробили, бо вони бачать ситуацію, вони її моніторять. От дивіться, ми можемо виступати, у нас ще є люди в п'ятому році народження, ми повністю можемо виступати чистою командою міста Южного. А що будуть робити ці чотири хлопці з міста Ілічівська? Непогані. Вони не можуть вчетвером грати, а в них більше нема в Чорноморську 5-го року. Вони заявилися в цю лігу 6-м роком народження. Вони грають по 5-му року, 6-м роком народження. Вони вчора вдома приймали команду Вижгорода, наші колеги, таке ж ДЮСШ міста Чорноморська. На жаль, програли. Тож колектив южненських та чорноморських хлопців представляють Одеську область. Залікові бали йдуть у скарбничку южненської ДЮСШ. Отже, команда господарів продемонструвала характер та результати підготовки якнайкраще. У першому матчі наші гандболісти обіграли киян з рахунком 44-29. У другому матчі також впевнена перемога з рахунком 45-24. Благодаря командной игре у нас каждый друг друга поддерживает, и каждый знает, где и как ему что играть. Все друг друга поддерживали, все друг другу что-то подсказывали, кто-то промахивался, ну, ни в коем случае никто ни на кого не кричал. Просто командная игра. Плюс очень много тренировок, хорошие тренера. Последнюю неделю нам как раз выделили уже зал, и буквально две тренировки мы с людьми с другой команды, ну, точнее, с Черноморском мы играем уже вместе. Они приезжали к нам, и мы отрабатывали все. Наверное, самая первая причина в том, что локдаун. Не было толком тренировок. Во-вторых, зал для нас непривычный, тепло у вас дуже. Сразу выдыхаешься. Ну и то, что разрыв тренировок долго не был. Мы не чувствуем друг друга на площадке. Это самую великую роль сыграло. Ну и плюс хорошая игра вратаря соперника. Матчі проти київського колективу проходили в рамках другого туру чемпіонату України. В першому турі на виїзді гандболісти ЮДЮСШ перемогли команду Вижгорода. Виступили ребята, зараз хорошо настроїлись, как бы очень давно не було домашніх ігор. Сыграли, кожен хотів, видно було желание. Ну, как бы виконали установочку. Вот, вроде бы все хорошо. Мы поставили акцент на быструю атаку, быстрый переход, очень скоростной и высокая защита. Потому что команда с Киева, высокие ребята, здоровые, скажем так, не сильно подвижные. Поэтому мы поставили, ну, сыграли на быстрый гандбол, поставили акцент. Наразі команда южненської ДЮСШ посідає перше місце у своїй групі. Наступний тур гандболісти проведуть у місті Чорноморськ. Більше відеоматеріалів з матчів проти киян дивіться у програмі «Життя міста».